Всім привіт! Сьогодні я представляю Україну на серії одних з найбільших змагань більярдного світу. Це чемпіонат Європи з більярдного спорту «Пул» та «Євротур». Ці змагання є надзвичайно важливими, і вони, в принципі, найважливіші, на які ми орієнтуємо свої тренування. Ми знаходимося тут вже 2 тижні і вже відіграли цей чемпіонат Європи, дорослий чемпіонат Європи серед чоловіків та жінок. Наша збірна виступила досить сильно. Як ви можете бачити, я виборола срібло для України в грі «Вісімка» серед жінок. І це був досить важкий шлях, тому що мені довелось подолати близько 7 ігор з найкращими представницями Старого світу. У півфіналі мені довелось зійти з іспанкою, а до того, аби потрапити в цей півфінал, був інший дуже важливий матч з росіянкою, який я виграла в останній партії, тобто 6-5. І навіть не дивлячись на те, що я почувала себе досить погано, я все ж таки дуже задоволена результатом, і мені приємно бути частиною історії України. Оскільки ця медаль є першою в історії в жіночому дивізіоні для нашої країни. І я вважаю, що це буде дуже гарним стартом для подальшого розвитку більярду в Україні, більярдного спорту, що більше дітей буде приходити до нас, що ми можемо брати участь у міжнародних змаганнях, чемпіонатах світу, євротурах на тому ж самому високому рівні, на якому це роблять представники Старого світу, найкращі країни більярдного світу, такі як Польща, Німеччина, Голландія. Тобто зараз, приїжджаючи на цей турнір і виступаючи так, як ми це зробили, ми показали, що наш рівень підготовки є не гіршим. Тобто чемпіонат Європи завершився для нас дуже добре. Серед усіх країн, які сюди приїхали, це близько 30-40, Україна зайняла 9-те місце. Оскільки ми з Віталієм Пацурою вибрали на 2 медалі, тобто це дуже непоганий результат, дивлячись на те, що інші країни приїхали в більш як широкому складі. Так? І зараз ми мали декілька днів відпочинку, і зараз, як ви можете бачити, почався наступний, не менш важливий чемпіонат, це Євротур. Це є рейтинговий турнір, на нього з'їхались 215 чоловіків та 55 жінок. Виходячи з результатів цього турніру, формується рейтинг, згідно з якого гравців будуть запрошувати на найкращі чемпіонати світу, на якісь дійсно важливі і дуже цікаві турніри в Америці, в Африці, в Китаї, Японії тощо. Тобто ми тут для того, аби показати, що у нас дійсно є більярд в Україні, що ми можемо змагатися на відповідному рівні, що ми можемо здобувати медалі і прославляти нашу країну. Тому на все добре, чекаємо на вас.